Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугуни». Мы продолжаем обсуждать в нашей студии самые актуальные новости, которые появились в украинской и международной информационной повестке дня, и которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Поехали. Министерство иностранных дел Украины прокомментировало новый доклад секретаря ООН Антонио Гутерриша. Дипломаты отметили, что прежде всего речь идет о прекращении пыток, незаконных арестов, произвольных задержаний, насильственных исчезновений, обеспечении свобод выражения, мирных собраний и отмена запрета Меджлиса крымско-татарского народа. Подробнее давайте послушаем заявление Министерства иностранных дел Украины. Констатуємо, що всупереч вимогам резолюції Генеральної асамблеї ООН та численним закликам міжнародного співтовариства, Російська Федерація вкотре проігнорувала мандат Генеральної асамблеї ООН та не надала доступ для моніторингової місії ООН з прав людини до тимчасово окупованого Кримського півострова. Закликаємо міжнародне співтовариство відреагувати на триваючі порушення державою-окупантом норм міжнародного права на окупованих територіях України, зокрема шляхом посилення політико-дипломатичного і санкційного тиску. С нами сейчас на прямой связи народный депутат Украины «Слуга народа» Евгения Кравчук. Пани Евгения, витаю вас. Добрый вечер. Вот услышали сейчас заявление Министерства иностранных дел Украины. Как известно, к Новому году Генеральная ассамблея ООН рассмотрит две резолюции. Одна коснется нарушения прав человека в оккупированном Крыму, а другая коснется милитаризации Крыма, Азовского и Черных морей. Вот чего ожидать? Какие страны нас поддержат? Как вы думаете, какие страны присоединятся к поддержке территориальной целостности Украины? Ну, я вам не можу так детально сказати саме про резолюцію ООН, бо я є представником України в парламентській асамблеї Ради Європи, і в ПАРЄ також є доповідь по кримським татарам. І 15 жовтня відбудуться слухання. І нам вдалося додати до виступів, щоб включили до виступаючих Рефата Чубарова. Я думаю, що це точно не сподобається російській делегації, які не визнають Меджліс. Але він буде мати можливість розказати ту правду, яка відбувається в окупованому Криму. І зараз, до речі, росіяни дуже часто маніпулюють в переговорах саме гуманітарним аспектом, так званим гуманітарним аспектом подачі води в Крим. Вони намагаються переконати європейців, і не тільки європейців, а світ, що це порушення гуманітарних прав. І ми, як українська делегація, постійно нагадуємо, що за усіма конвенціями саме держава-окупант відповідальна за забезпечення усіх прав і потреб людей, які проживають на окупованій території. То есть вы все-таки думаете, что на парламентской ассамблее Совета Европы российская делегация будет поднимать эту тему, вопрос гуманитарной катастрофы, якобы гуманитарной катастрофы в Криму? А вона вже піднімає. Я якраз в цьому комітеті, який розглядає резолюцію по кримським татарам, і під час попередніх дебатів і виступів якраз саме про це намагались росіяни говорити. І також, звичайно, вони будуть намагатися дати слово, скажімо так, контрольованим людям, представників кримсько-татарського народу, які будуть розказувати зовсім іншу ситуацію, яка є насправді. А в каком формате будет? Я так понимаю, что это будет в онлайн-режиме, да? В Zoom будет проходить заседание? Парламентська асамблея. Так, на жаль, всі заходи парламентської асамблеї Ради Європи зараз проходять в онлайн-режимі, і найближча пленарна сесія, яка мала би відбутися у січні в Страсбурзі, воно також пройде в онлайн-режимі, як і оце засідання комітету і ці слухання. Тому різними інструментами боремось. А как европейские парламентарии реагируют на вот это очевидное вранье оккупантов в рамках парламентской ассамблеи Совета Европы? Пусть это будет даже вот этой так называемой гуманитарной катастрофы в Крыму. Ви знаєте, я думаю, що це якраз тема недостатньо комунікувалась українською владою протягом останніх 6 років саме в деталях.
Мгм. І тому дуже добре, що президент Зеленський ініціював створення Кримської платформи і в своїх закордонних поїздках, і під час брюссельської поїздки, під час саміту і поїздки до Великої Британії, він якраз звертається до наших партнерів західних для того, щоб вони взяли участь в цій Кримській платформі. Бо дійсно це питання, воно просто не було на порядку денному усі ці 6 років, на жаль. Тому зараз ми маємо, знаєте, доганяти і розповідати якомога більше про стан справ в Криму, і щоб це просто питання не було зняте з порядку денному. Тому я якраз велику маю надію на цю Кримську платформу. Я сподіваюся, що вдасться в наступному році провести саміт, про який вже говорили представники МЗС. Саме з кримського питання. Ми будемо дивитися, звичайно, яка буде ситуація по COVID-19 і по пандемії, чи вдасться це, наприклад, зробити 26 лютого, в тепер уже офіційний день, який призначеним указом президента минулого року, як День спротиву окупації в Криму. Как вы считаете, какая это должна быть платформа по деоккупации полуострова? Она должна быть по аналогии нормандскому формату или же более какая-то широкая платформа? Что она должна из себя представлять? А тут справа в тому, що ми прекрасно розуміємо реальний стан справ, і звичайно будуть відправлені запрошення Російській Федерації, щоб вона брала участь в цій Кримській платформі. Але ж ми всі прекрасно розуміємо, яку позицію займає Росія, кажучи, що там про цей референдум, псевдореферендум, про те, що це їхня, начебто, територія. І зрозуміло, що вони будуть усіляко уникати участі в цій Кримській платформі як сторони конфлікту, бо вони не визнають себе стороною в цьому випадку. Тому, звичайно, це буде одна із важливих ще платформ, важливих майданчиків, щоб постійно тримати питання санкцій на порядку денному, аж поки повністю українська територія не буде відновлена і територіальна цілісність. Бо якраз санкції і персональні санкції до окремих чиновників і олігархів, і санкції у зв'язку з Північним потоком-2 – це найбільші, кошмари Кремля. Бо вони якраз дуже дієві і дуже болючі. Санкции сейчас есть, они действуют, но я так понимаю, что очевидно, что те ныне существующие санкции, они все же недостаточны, об этом мы уже говорим на протяжении 6 лет, но я так понимаю, что на международной диалоговой платформе по Крыму будут обсуждать как раз ужесточение этих санкций, по крайней мере, мне так представляется, нет? Я думаю, що зараз є якраз хороший шанс. Він, на жаль, пов'язаний з не дуже приємною подією, а саме з отруєнням Олексія Навального. І зараз всі вже зрозуміли, вже прийшли усі тести в Німеччині, вже навіть підтвердили відповідно департамент по хімічним цим отруєнням, підтвердив, що це був новічок. І для Європейського Союзу це ще один виклик, такий, знаєте, дуже наглий, дуже така поведінка з боку Росії. Бо вони ж не визнають, не хочуть проводити жодного якогось розслідування. І якраз на цьому фоні Україна має шанс на те, щоб спробувати зробити ці санкції ще жорсткішим. У мене, до речі, був якраз щойно таке онлайн-засідання Альде, це така європейська родинна партія, я туди просто входжу по парі, і там виступали представники, які працюють з паном Навальним, Володимир Карамурза і Володимир... В каком смысле? Работают в каком смысле? Работают в каком смысле с Навальным? Вони його радники, юристи, тобто експерти. Це відомі правозахисники, вони там також переслідуються в Росії. Але якраз з того, з настрою європейців я відчула, що це досить такий критичний момент. І я думаю, що будуть дуже серйозні резолюції, додаткові, якраз по кейсу Навального. І однозначно якраз зараз і обговорювалося про те, що в деяких країнах, наприклад, Бундестагу, буде розглядатися закон, який так званий акт Магнітського. Зараз 6 країн
в світі прийняли цей акт Магнітського, тобто це там персональний перелік санкцій. Зокрема, це прийняла Сполучені Штати, Канада, Велика Британія і країни Балтії. Якщо будуть приймати ще і інші країни Євросоюзу, це буде досить таким додатковим вагомим ударом в бік Росії. Ну, недавно Доминик Раб, министр иностранных дел Великобритании, сказал о том, что Британия сейчас готовит пакет санкций за отравление Навального, к чему присоединились и другие страны Европейского Союза, в том числе Франция и Германия. Но вот, как сообщает Bloomberg, все-таки Германия присоединится к этим санкциям, но пока не планирует отказываться от Северного потока-2. Вот вы общаетесь с европейскими парламентариями в рамках парламентской ассамблеи Совета Европы. Ну вот что говорят относительно Северного потока? Есть ли у вас какая-то информация? Могут ли они отказаться от Северного потока из-за отравления Навального? Тут найбільша сила і найбільша там країна, яка впливає на будівництво Північного потоку-2, це є Сполучені Штати. Це якраз вони фактично зупинили основне будівництво, і я впевнена, що Сполучені Штати, особливо після отруєння Навального, будуть продовжувати дуже, так тримати хватку в цьому питанні. І, в принципі, усі там країни, які поруч, і Данія, і Швеція, вони також не беруть участь в цьому будівництві. Фактично там намагається Росія в якийсь свій, не знаю, судно якесь туди направити, щоб закінчити це будівництво, але це, скажімо так, все менше і менш вірогідно виглядає. Вот возвращаясь к резолюциям Парламентской ассамблеи Совета Европы, я вот хотела спросить, можете раскрыть вот эти резолюции, о чем там будет идти речь, о чем будут говорить, что есть в этой резолюции? На яку тему ви маєте на увазі? Парламентская ассамблея Совета Европы, резолюция, которую будут рассматривать, насколько я правильно поняла, вот вы в начале эфира сказали. Я розумію, щодо кримських татар? Да, конечно, да. Угу. Зараз якраз формується новий текст цієї резолюції, бо змінився доповідач, і, власне, оці слухання, які пройдуть 15 жовтня, вони мають лягти в основу оновленого тексту. І, звичайно, ми будемо подавати там свіжі дані, і ті, які має Кримська солідарність, яка працює на території окупованого Криму. І от я буду пропонувати, щоб також з доповідачкою поспілкувався. Я перепрошую, можу забути прізвище, воно досить складне. Це кримсько-татарський журналіст, блогер, якого звільнили буквально 21 вересня. Ми також разом з МЗС з ним на контакті, щоб він також додав... Нариман Мемедиминов, правильно я понимаю? Так. Угу. То есть вы коммуницируете с Нариманом Мемедиминовым, и, возможно, он также будет принимать участие на парламентской ассамблее Совета Европы, правильно я поняла? Я не впевнена, що він зможе взяти участь в слуханнях, бо там обмежена кількість тих людей, які можуть виступити, бо ще від української сторони виступить пані Денісова, яка є уповноважений з прав людини. В неї також є багато інформації, багато фактів про порушення прав на території окупованого Криму. Але ми, звичайно, як представники української делегації передамо хоча б якісь письмові звернення і надамо можливість поспілкуватися окремо доповідачу, який готує цю доповідь, яка потім стане резолюцією. Пані Евгения, вот у меня такой вопрос. А мы можем как-то попрепятствовать участию в таких международных площадках пособников оккупантов, которых привлекают на эту площадку и которые откровенно врут? Да, ми цим і займаємося. Принаймні, ті дві кандидатури, які подала Російська Федерація для слухань, вони є діючими депутатами або Госдуми, або депутатами в лапках, звичайно. Да. А хто, можете сказати, пані Ірина? І ми, звичайно, наполягаємо, що так як жодна країна цивілізована світу не визнає жодні вибори, які відбулись після анексії, що це просто плювок в обличчя. Поки що ми не бачили, кого все-таки вибере доповідач для цих слухань, іншу цю людину. Будемо, звичайно, слідкувати, щоб це не були такі відверті колаборанти.
Дуже дякую вам. Євгенія Кравчук, народный депутат Украины с фракции «Слуга народу» и представитель украинской делегации в парламентской ассамблее Совета Европы была с нами на прямой связи. А как мне подсказывают наши редактора, сейчас с нами на прямой связи политтехнолог Борис Тизенгаузен. Пане Борисе, вітаю вас. Алло. Да, добрый вечер. Ну что ж, относительно международной платформы по деоккупации Крыма, хотелось бы тоже услышать ваше мнение. Вот как вам такая инициатива, в каком случае она будет эффективной, вот эта платформа, если будет создана? Вы знаете, я довольно скептически отношусь к инициативе подобной платформы, потому что на сегодняшний день предложили британцам, предложили аккуратно туркам, предложили, я бы еще, наверное, представлял французам, американцам, Соединенным Штатам, Германии предлагал поучаствовать в этой платформе. Проблема в том, что свободно можем говорить незаконно аннексии Крыма, мы можем говорить при оккупации, но просто так вот на Крым не отдадут ни при каких условиях, наверное, пока правитель Российской Федерации, который его аннексировал, находится в здравом уме и сознании, да, пока не придет новая какая-то каста, элита, не знаю, новое политическое движение в России, которое обнулит вот эти абсолютно невменяемые действия господина Путина и не захочет вернуть вот эту историческую справедливость и вернуть Крым Украине. Поэтому мы можем реально сколько угодно говорить об этом, но по факту будет ли это эффективно? Вот смотрите, минский формат, нормандский формат. В нормандском формате больше 60 раз уже мы собирались в той или иной конфигурации. В минской контактной группе, в минской переговорной группе тоже огромно, десятки раз собирались. Ну и АВОС и ныне там. То есть здесь же важно, чтобы было желание той стороны, которая аннексировала Крым, вернуть его обратно. Этого желания нет и не будет. Потому что у господина Путина собрать Советский Союз 2.0, тянуть обратно Беларусь, еще какие-то бывшие советские стран и руководители Российской Федерации думают именно так, к сожалению. Ну, так или иначе, вот вы привели пример минский формат, нормандский формат. Может ли вот такая платформа по Крыму решить хотя бы гуманитарные какие-то вопросы, вопросы освобождения политических заключенных из временно оккупированного Крыма, большинство из которых есть крымские татары? Я думаю, что для решения вот этих вопросов достаточно уже существующего инструментария. С другой стороны, крымская платформа, она чем может быть эффективна? Она может быть эффективна Сорвался, к сожалению, у нас телефонный звонок. Борис Тизенгаузен, политический технолог, был с нами на прямой связи. Как мне сейчас подсказывают наши редактора, есть Андрей Шкиль с нами на прямой связи, политолог, народный депутат Украины первого, второго, третьего, 4, 5, 6. Пане Андрію, вітаю вас. Да. Только я вас не слышу. Каких созывов вы народный депутат? Вітаю. Я 4, 5, 6. 4, 5, 6. Да, я помню, что 3 созывов. Да, извините. Окей. Ні, це нічого страшного немає. Относительно платформы деоккупации Крыма, вот только что разговаривали с Борисом Тизенгаузеном, который нам сказал, что он скептически относится к этой платформе. И пока в руководстве Российской Федерации есть Путин, то говорить о деоккупации Крыма, об освобождении Крыма практически нереально. Но хотя бы гуманитарные вопросы в рамках этой платформы разрешить можно, как вы думаете? Ні, ну, по-першому, я хотів би також сказати щодо цієї платформи. Будувати платформу кримську чи будь-яку чи східноукраїнську чи будь-яку іншу переговорну групу на бажаннях чи небажаннях брати участь у переговорах чи робити їх результативними Москвою не вартує. Просто яке завдання ставиться перед цією платформою? Звільнення політичних в'язнів. Так, це абсолютно мета, яку можна досягти, використовуючи міжнародне співтовариство, використовуючи точковий адресний тиск, можливо. Ну, принаймні, знаєте, якщо не звільнити, то точно забезпечити нормальне перебування у в'язниці. Це дуже важливо для людей, які перебуватимуть там довго, безпідставно і є безвинні перед суспільством.
Тому це для них важливо відчувати. Ну, скажімо так, пильне око, скажімо, в'язничної адміністрації дає їм можливість нормально себе почувати у в'язниці, якщо це там нормально себе хтось почувати може. Це важливо, і цей гуманітарний аспект треба, ну, скажімо так, обов'язково використовувати. Обов'язково. Вірити в те, що ця Кримська платформа поверне Крим, деокупує його, змінить ситуацію в самому Криму. Ні, не варто. Але гуманітарна складова – це є важливо. Коли Крим повернеться до України? Но президент Зеленский, когда озвучивал инициативу создания платформы ООН, сказал с целью деоккупации полуострова. Как это можно имплементировать? Це треба зробити, скажімо так, нагання його міжнародній структурі, яка там, не знаю, там адміністрації президента, хто займається міжнародкою, і тому він зробив неправильне, абсолютно невірне текст, скажімо так, зауваження щодо створення. Ця ремарка була зайвою, тому що не може платформа деокупувати. Деокупувати можуть дві держави – Росія і Україна. Або, якщо візьме на себе таку відповідальність, решта світу. Скажімо, не просто Європейський Союз, там не просто якась частина Америки, але от решта світу. Якщо вони за це візьмуться. Очевидно, що Росія не буде приймати участь. Прошу? Очевидно, що Росія не буде приймати участь. Ні, Росія буде імітувати, вона буде працюватиме як в Мінській групі. Тобто ми є, воно присутні, але це вже історично так склалося, це наша земля, Крим, ми ніколи не віддамо, в Конституцію записали, все. До цього до нас з цим не підходить. Хочете поговорити про гуманітарний аспект? Ну, можемо поговорити. І от тут треба використовувати і говорити, але вірити, а тим паче заявляти, що Кримська платформа чи будь-який формат співпраці, переговорний формат співпраці з Росією дасть плоди щодо деокупації, припинення терористичної діяльності, припинення фінансування терористичних груп, які діють в Україні з боку Росії, не доводиться. Це неграмотна політична оцінка. І її озвучувати не має права жоден лідер української держави. Чи це президент, чи голова його адміністрації, чи голова Верховної Ради, будь-хто. Це неграмотно, як мінімум. І це свідчить про те, що люди на Заході будуть сприймати їх, ну, як мінімум, несерйозно. На тлі тих подій, які відбуваються, на тлі отруєння Навального, на тлі спільного потоплення демократії в Білорусі, Росії, білоруській і російській адміністрації, на тлі протестів Хабаровської їхньої реакції в Кремлі. Це все разом створює тло, де вже по-інакшому сприймається Росія на Заході, і, зокрема, в такій країні, як Франція. Можливо, тяжко уявити собі ще рік тому, не те, що там 5 чи 10 рік тому, уявити заяву Макрона, яку він зробив, ну, я скажу, зробили витік інформації в газету «Ле Монт» щодо того, що в Єлисейському палаці не задоволені тим, що Німеччина через те, після того, як ОЗХО визнало отруєння Навального отруєнням, не оголосила про припинення будівництва Північного потоку-2. Не оголосила. Тобто Німеччина, може, і не добудує, але Францію вже турбує навіть те, що не було оголошено публічно зупинка через політичні причини, через причини попирання демократії в Росії, зупинки цього будівництва. А це треба розуміти, що це два фундатори – Німеччина і Франція, це два фундатори Європейського Союзу. Це два головних творці ЄС, і вони завжди діють спільно, і вони постійно узгоджують свої зовнішньополітичні реакції. А те, що так зреагувала Ле Монт, має нас надихати на те, що Захід по-інакшому вже тепер буде ставитися до Росії. Легко тепер Росії вже так не буде. Ну, тяжко також дуже ні, але легко ні. Да, но при этом мы видим, что Северный поток Германия пока что останавливать не собирается. Ні. Моя позиція, я думаю, що так і станеться, що Північний потік-2 не буде добудований. З, ну, скажімо так, вини чи з волі Німеччини. Але Франції Макрон незадоволений не тим, що ця нитка газопроводу не буде добудована, а тим, що адміністрація німецька, тобто пані Меркель, не оголосила про те, що він не буде добудований через отруєння Навального. І вбивство лідера чеченської міграції в Хангішвілі в Берліні, наприклад. Але тим не менше такий діалог між Францією і Німеччиною ще кілька років тому, кілька навіть місяців тому не можна було собі уявити. Не було такого діалогу внутрішньоєвропейського навіть після отруєння Скрипалів. Так, було масове виганяння чи
відсилання дипломатів, була масова така потужне єднання західного світу. Але, ну скажімо, суперечки про те, що треба сильніше, активніше реагувати на подразники з Кремля, не було. Зараз є, і це говорить про те, що свідчить про те, що жодна західна держава зараз не сприймає Росію як тільки лише фасадну демократію. Вони сприймають її зараз як тоталітарний режим, і домовлятися з ним про те, щоб він перестав бути тоталітарним, тобто повернув Крим, перестав фінансувати терористів, перестав сприяти отруєнню людей в світі, тобто перестав труїти людей. Ну це даремно. Зараз ведуться дискусії тільки про санкции, які вони будуть і проти кого. Ну вот недавно было заявление, совместное заявление министров иностранных дел Франции и Германии, где говорится о введении санкций в отношении Российской Федерации за отравление Алексея Навального. Там говорится, что Париж и Берлин подготовил уже ряд санкций. Вот какая у вас информация по этому поводу? Что это за санкции? Кого именно они коснутся? Это персональные или какие-то секторальные? Ні, Європейський Союз не буде застосовувати проти Росії секторальних санкцій, будуть тільки персональні. Я вважаю, що це слабка позиція. Але будемо сподіватися, що Сполучені Штати ведуть секторальні санкції незабаром. Які санкції узгодили між собою два міністри закордонних справ Німеччини і Франції? Це те, що визначено коло осіб, це порядка 12 осіб, скажімо, там називали від 7 до 12 осіб. Персонально кого торкнуться ці санкції, які ці санкції будуть. Це, звичайно, заборона в'їзду, віз і так далі. Це так, це таке трошки слабкі такі санкції, але головне, що буде, це забезпечення неможливості проведення ними будь-яких фінансових операцій в Європейському Союзі із європейською валютою. Якщо американці перекриють долара, це точно буде всі ці доларові операції, ну то чиновникам в Кремлі буде дуже несолодко, скажімо так, легалізовувати свої незаконно здобуті кошти в Європейському Союзі, зокрема. І Німеччина, і Франція – це є ключові країни для, плюс Італія ще, звичайно, ключові країни для російського криміналітету, чи цей криміналітет є від, ну, скажімо так, з тюрем чи з кремлівських стін, тим не менше, вони всі інвестують в однакові напрямки. Тобто це нерухомість в Парижі, Лазуровому Запоріжжі, це бізнес-структури в Німеччині, ну це в Італії також дуже часто середземноморські, там Сардинія, зокрема, куди вкладаються кошти. Якщо ці кошти будуть заморожені і можливість ними оперувати буде припинена, це буде, ну скажімо, відчутний удар. Не смертельний, звісно. Але це все можна порівняти, знаєте, з такою, з каменем. Один камінь, і ти далі йдеш, де тобі дали наплечник. Потім другий, потім третій. Далі йде людина, вона може йти. Але з кожним кроком, з кожною пройденою годиною ці каміння стають все тяжчими і тяжчими. І ці санкції для російської так слабкої, такої хворої економіки, на тлі ще коронавірусу, спаду економічного загальносвітового, будуть постійно втомлювати і змушувати до зупинки. Будь-яка зупинка нинішнього російського режиму призведе до вибуху внутрішнього, до внутрішньої дезінтеграції. Как вы себе объясняете позицию Эммануэля Макрона относительно Нагорного Карабаха и всего того, что там сегодня происходит? Ну, дивіться, тут дуже складно Еммануелю Макрону робити свою позицію публічною. З різними підрахунками від 250 до 500 тисяч французів вірменського походження проживають на території Франції. Достатньо багато з них досягнуло достатньо великих висот в французькому бізнесі і політиці. Це впливові дуже люди і дуже інтегровані, глибоко інтегровані французьке культурне життя, економічне життя. І тому природньо симпатії, просто симпатії, знову таки, виборців президента Макрона на боці Вірменії, що б там не було. Тобто це ніхто не оцінює з точки зору законності, з точки зору Но есть же международно признанные границы. Так, але є міжнародно визнані кордони, є міжнародна позиція Франції. Позиція Франції не буде мінятися, звісно, ніколи, щодо визнання кордонів і недоторканості території, повернення і дезокупації, це однозначно. Але симпатії на боці
вірменської держави. Вірмен, скажімо так, не президента Вірменії, не керівництво Вірменії, а просто вірмен, як сусідів по дому, як друзів, яких вони знають і так далі. Тобто це достатньо популярна історія в кожній, думаю, країні. І тому є такі заяви Макрона, але знов-таки в жодному випадку не буде дій, які би дали до зрозуміння світовій громадськості, мешканцям Вірменії, що Франція на боці вірменської держави. Ні, вона вважає, що тут в даній ситуації є проблеми з, можливо, якимсь ісламським тероризмом. Вони постійно це мусують, бо це Азербайджан – це мусульманська держава. Я не знаю, чому це спливає. Я думаю, це вина в першу чергу радників, в лапках вина, які є навколо Макрона, і плюс політтехнологи, які готуються до наступних президентських виборів, і тому обмежують маневр, обмежують, скажімо так, об'єктивність лідера Франції, тобто президента Макрона, у своїх висловлюваннях. Тому вони є такі, як є. Дії будуть абсолютно адекватними і в абсолютній чіткій площині міжнародних понять і міжнародних домовленостей. Не буде Франції. Так само, до речі, можна пригадати дуже складну ситуацію Франції щодо Сербії, коли був Мілошевич при владі. Тоді Франція також реагувала дуже дивно, ну скажімо так, дуже дивно. Але ця дивність була пов'язана з тим, що дуже велика частина сербських іммігрантів, які виїхали давно за різні часи, вони досягли достатньо впливових становищ Франції і створювали такий імідж цілісної держави, що не треба рушити, треба от як було колись. Це працює. Тобто зараз, попри те, що інформація наближається все ближче і ближче до відбирача, міфи не зникають. Тобто всі живуть в полоні міфів, в полоні того, що ось там от Вірмени – це така велика культура християнська країна, і ми не знаємо все, що там навколо решти їх оточує. От ми знаємо людей, ми знаємо акторів, письменників, співаків вірменського походження, які були у Франції. Тому це ближче. Але знов-таки це те, що відрізняє Францію, країни Росію і багато інших країн. Що одна справа – це публічна позиція, а друга справа – це дії держави. Дії держави ніколи не зміняться від публічної позиції лідера. І він не є ані диктатором Макрона, ані повноправним керівником, абсолютно тоталітарним керівником країни. Це людина, яку обрали люди, і він мусить зважати на своїх виборців, але знов-таки, як економіст, як юрист, він ніколи в житті не порушить жодного і не дасть нікому. Зрозуміло, пан Андрей, и вот еще один такой вопрос, к сожалению, не очень много времени, буквально минутка остается до завершения нашего эфира, уже 3 часа идет встреча глав Министерства иностранных дел Армении, Азербайджана и Российской Федерации, там они обсуждают ситуацию в Нагорном Карабахе и гуманитарное перемирие, к которому накануне призывал президент РФ Владимир Путин. В Москве сейчас идут эти переговоры. Вот какие ваши ожидания по завершению переговоров? Удастся ли о чем-то договориться? Я думаю, Минутка. що платформа, на якій стоїть Баку, є абсолютно зрозуміла. Тобто деокупація всіх районів Нагорного Карабаха, по якому має бути окремий стіл перемовин, оновлений, не мінський формат, але інакший. Але деокупація, лишити там 1-1,5 райони для того, щоб не перервати зв'язок на певний час, вивести це все в календарні цифри. Тобто скільки часу кожен процес буде тривати, і по-інакшому не буде, тому що Баку зараз значно має кращі позиції. Попри всі заяви президента Франції чи будь-кого іншого, міжнародні позиції в неї кращі, у Баку кращі, ніж у Єревані нині. І тому зараз буде відбуватися вже діалог решти світом з Баку з тим, щоб вони погодилися на менш вигідний для себе варіант і прийнятний для Вірменії. Це єдиний прийнятний варіант для обох сторін – це лишити 1,5 райони коридор між Нагорним Карабахом і Вірменією, а решта 5,5 районів має бути абсолютно чітко в межах Конституції Азербайджану, в межах міжнародного права повернуто країні власникові. Дуже дякую вам, Андрій Шкіль, народний депутат України 4, 5 та 6 скликань. Політолог був з нами на прямой связи. Дякую. На 2 дня. Вы оставайтесь в Первом Крымско-Татарском. Эфир продолжает Прайм Муждабаев. Увидимся в понедельник. Берегите себя. Не забывайте, что на улице свирепствует коронавирус. Береги себя, Крым. Мы вернемся. Куршкевич.